Текстильні вироби з давніми традиційними техніками ручної вишивки, з українськими орнаментами. В експозиції житниці майстрині Олени Федасюк представлені не лише її роботи, але й власна колекція давніх традиційних рушників Чернігівщини. Зараз свій останній посил я роблю саме на Покутті, на відродження нашого Покутті, щоб трошечки винести на сучасний рівень. От автентика – це добре, музейні артефакти – добре, але показати, що вишивка може жити в сучасному світі, в сучасному інтер'єрі, у сучасному, і що вишивка – це не лише вишиванка, це не лише сорочка вишита, що це може бути присутні в домівці, що це може бути присутні в домівці, наприклад, в американському посла або в казахському ресторані, так як в нас було замовлення. До речі, у 2021 році Олена Федасюк увійшла у тридцятку кращих текстильних декораторів України, а з 2022 року вона вже серед 11 представників України на європейській платформі ремісників. З одягом дуже багато людей працюють. От знайшла свою нішу текстиль, воно мені подобається, воно заходить, і я в цьому руслі працюю, бо у принципі я не можу сказати, що конкуренція невелика, але чогось людей мало звертають на увагу. Хоча ремесла зараз же ж подають. От ліжники осучаснили, вони вийшли на світовий ринок. Кераміка українська також вона. Чому вишивка не може бути? Тим більше я казала, що вишиває дуже мало країн. Серед відвідувачів виставки і знані майстри Михайло займається кушнірством. Каже, побачив для себе гарні узори. На кушнірських роботах деякі елементи використовувалися такої вишивки, що я впізнаю. Ну не всі можуть використати. Тут наскільки дрібна робота, що на шкірі її ви не можете зробити. Такі більш шви, деякі шви, що я впізнав, що я деякі використовую на кушнірських своїх роботах, що можна використовувати, але наскільки дрібну роботу на шкірі не можеш виробити. Виставка проходить за сприяння управління культури та туризму Коломийської міської ради, Коломиї культурної і за фінансової стипендійної підтримки від Британської ради. І триватиме до 10 лютого. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».